Шановний пане голово, шановні депутати, до Долинської міської територіальної виборчої комісії Калуського району Івано-Франківської області 13 січня 2021 року надійшов лист рішення від 5 січня 2021 року за номером 63/2021 Долинської міської ради Івано-Франківської області щодо дострокового припинення повноважень наступних депутатів. Михнича Романа Володимировича, обраного 25 жовтня 2020 року в єдиному міському багатомандатному виборчому окрузі, включеному до виборчого списку Івано-Франківської обласної організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з призначенням його на посаду несумісно з виконанням депутатських повноважень. Кос Орисі Володимирівни, обраної 25 жовтня 2020 року в територіальному виборчому окрузі номер 3, включеної до виборчого списку Івано-Франківської обласної організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з призначенням її на посаду несумісно з виконанням депутатських повноважень. Тюн Галини Михайлівни, обраної 25 жовтня 2020 року в територіальному виборчому окрузі номер 4, включеної до виборчого списку Івано-Франківської територіальної організації партії «Європейська солідарність» у зв'язку з призначенням її на посаду несумісно з виконанням депутатських повноважень. Крім того, 21 січня 2021 року на адресу міської ТВК надійшла заява від фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Долинській міській раді про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Гаразда Володимира Степановича у зв'язку з його смертю. Згідно з частиною першою статті 284 Виборчого кодексу України, у разі дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради або, в нашому випадку, територіальної громади з кількістю виборців 10 тисяч і більше, або його повноваження достроково припинені на підставах і в порядку, передбачених Конституцією України і законами України, за рішенням територіальної виборчої комісії обраним депутатом визнається наступний за черговістю кандидат у депутати від місцевої організації політичної партії. Постановою Долинської міської територіальної виборчої комісії від 6 листопада 2020 року за номером 50 встановлено черговість кандидатів у списках політичних партій за результатами виборів депутатів Долинської міської ради. З цією метою постановами Долинської міської ТВК 61, 62, 63 та 67 було визнано обраними депутатами. Бакаляра Ярослава Володимировича у єдиному міському багатомандатному виборчому окрузі від Івано-Франківської обласної організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Тисяка Віталія Васильовича в територіальному виборчому окрузі номер 3 від Івано-Франківської обласної організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Мельника Івана Михайловича у територіальному виборчому окрузі номер 4 від Івано-Франківської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Смолія Володимира Васильовича у єдиному міському багатомандатному виборчому окрузі від Івано-Франківської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Згідно з поданими ними відповідними заявами про згоду бути депутатами, постановами Долинської міської територіальної виборчої комісії 64, 65, 66 та 68 останніх зареєстровано депутатами Долинської міської ради Івано-Франківської області на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року в двох територіальних та єдиному міському багатомандатному виборчому окрузі. Примірники постанов надіслано Долинську міську раду та в установлений спосіб повідомлено Центральну виборчу комісію. Після складання присяги вище зазначені депутати отримують право брати участь у голосуванні та роботі міської ради. Все. Дякую, Іване Михайловичу. Шановні колеги депутати, у кого будуть запитання? Немає. Участь в обговоренні хто бажає взяти? Також немає. Проєкт рішення у вас є? На руках взяти до уваги інформацію голови Долинської міської територіальної виборчої комісії далі за текстом і пункт 2 відомості про депутатів Долинської міської ради оприлюднити у віснику міської ради. Зауваження пропозиції до проєкту рішення є? Немає.
можемо голосувати. Ставиться на голосування проект рішення про інформацію Донецької міської територіальної виборчої комісії. Хто за, прошу проголосувати. За 29. Рішення прийнято. Вітаємо наших депутатів. Шановні колеги депутати, нові депутати, у вас на руках текст присяги, тому прошу піднятися і прийняти присягу. Хтось за день зачитує? Голосно всі зараз. Доручаєте найстаршому? Так. Але ви всі за ним повторюєте. Присяга депутата Долинської міської ради. Я, Мельник Іван Михайлович. З ласки Божої, вступаючи у права депутата Долинської міської ради 8-го скликання, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо та добробут долинських територіальних громад, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, чинного законодавства України, статуту Долинської об'єднаної територіальної громади, виконувати свої обов'язки та повноваження в інтересах громади. 28 січня 2021 року. Шановні колеги депутати, прошу вас підійти сюди, я вам вручу нагрудні знаки депутатам міської ради. А колег депутатів оплесками ще раз привітати. Thank you.